Як і було напередодні, анонсовано синоптиками, з понеділка всю Закарпатську область, як і Західну Україну, охопили сильні дощі. Опади, які розпочалися зночі, місцями супроводжуються поривами північного вітру до 15-20 метрів за секунду. Так зване бабине літо, яке на Закарпатті спостерігалось протягом минулого тижня, за словами синоптиків, на жаль, закінчилось. А попереду область чекає значне пониження температури повітря та подекуди дощі. Зміна погодних умов, за словами синоптиків, пов'язана із приходом в область північно-східного циклону, який рухається з Сибіру та несе за собою холодні повітряні маси. Інтенсивний дощ закінчиться вночі. Зміни відбудуться і в температурних режимах. Дощі, які розпочались вночі, вони продовжуються і вони продовжаться протягом дня. Уже увечері із заходу вони будуть припинятись, але уночі у центральній і східній частині вони ще продовжаться. І на високогір'ї вночі, можливо, навіть прийде дощ у мокрий сніг. Мінімальні температури становитимуть на завтра вночі 4-9 тепла і на високогір'ї 0-2 тепла. Хоч одягатися доведеться тепліше, однак щоденно брати із собою парасольку закарпатцям не потрібно. Середина тижня, за прогнозами гідрометцентру, пройде без значних опадів. Щоправда, вони повернуться під закінчення тижня. А в горах спостерігатиметься випадання мокрого снігу. І з четверга синоптична ситуація у нас змінюється, знову посилюється циклонічна діяльність, тому п'ятниця, субота і неділя у нас дощі. У суботу і неділю на високогір'ї з переходом мокрий сніг і сніг. Мінімальні температури на п'ятницю іще 4-9 тепла, максимальні 8-13 тепла, а вже в суботу і в неділю нічні знижаться до 2-5, місцями 7 тепла, на високогір'ї до 2 морозу, а максимальні 6-11 тепла і на високогір'ї 0-2 тепла. Погодні умови не супроводжуватимуться негативними наслідками для області. Потужних вітрів не обіцяють. А підняття рівня води в закарпатських річках очікується не більше 1 метра в межах корінних берегів.